У Львові на вулиці Науковій на дорогу раптово завалились два стовпи. Опори електромережі впали на тролейбус та автомобіль. Водій тролейбуса розказав, що спочатку впав один стовп на кузов транспорту. Він почав терміново висаджувати пасажирів, та раптово впав і другий стовп на автівку Mitsubishi, проломивши її дах. У мережі очевидці діляться відео з місця події та висловлюють емоції. А тут два. А ти диви, вони впали на ту машину. Робота там. Мій цикл. А як то він так впав? Мій цикл від тролейбусу, звісно. Це на Mitsubishi офігел, пане. Добре, що не йому на голову впав. Очевидці висловлюють своє обурення та активно обговорюють причини інциденту. Найімовірнішою свідки називають помилку водія тролейбуса. Транспорт міг тролеями зачепити за дріт електроопори, який потягнув опору за собою. Постраждалих у цій події немає.